Президент роз'єднаних штатів Америки. Саме так журнал Time назвав Дональда Трампа. Одіозний власник кількамільярдної бізнес-імперії та акаунта у Твіттері сьогодні офіційно прийме присягу 45-го ювілейного президента Сполучених Штатів Америки. Репутацію імпульсивного та егоцентричного політика Трамп заслужив ще під час своєї передвиборчої кампанії. Його критикують за ненависть до мігрантів, за згортання соціальних реформ Обами, за неповагу до журналістів жінок, а особливо за реверанси в бік Путіна. Путін лайкс Дональд Трамп. Якщо Путіну подобається Трамп, то я вважаю це активом, а не пасивом. Росія дійсно може допомагати нам боротися з ісламською державою, яка зараз є головною загрозою. Я не знаю, як у мене будуть складатися відносини з Путіним. Я сподіваюся, що добре, але у всякому разі треба дати шанс. Любов між Путіним і Трампом взаємна, хоч поки вона ще тільки на словах. Тож в Кремлі неприховано радіють, що президентом стала не Гіларі Клінтон. А господина Дональда Трампа з победою на цих виборах. І гаряче чекають на двосторонню зустріч. Но Росія готова і хоче відновлення повноформатних отношений з Сполученими Штатами. Радість в Кремлі таки мала підстави. За кілька тижнів до інавгурації Трампа розвідка США оприлюднила звіт, в якому наводить факти кібератак російських спецслужб з метою вплинути на виборчий процес. Однак виміряти вплив кремлівських хакерських атак на кінцевий результат виборів неможливо. Тому світ мусив змиритися. Найбільшою демократією в світі відтепер керуватиме бізнесмен-популіст без політичного досвіду. Тож чого чекати світу від такого президента? Очевидно, Дональд Трамп змістить нинішні акценти зовнішньої політики Сполучених Штатів. В інтерв'ю європейським виданням Трамп різко розкритикував канцлера Німеччини Ангелу Меркель за її міграційну політику, піддав сумніву перспективи НАТО, схвально висловився про Брексіт та заявив, слідом за Британією Європейський Союз покинуть і інші країни. Він мав на увазі передусім Францію, де подібні заяви все частіше лунають від проросійських політиків-популістів. Псування стосунків з Євросоюзом ще до інавгурації – а також часті заяви про дружбу з Путіним викликають занепокоєння і в Україні. Тож цей рік буде дуже складним для американо-українських відносин, кажуть експерти. І головне питання, чи наважиться Трамп зняти санкції з Російської Федерації? Зняття санкцій з Росії цілком можливе. Можливий тиск, збільшення тиску американської адміністрації на Україну, можливі домовленості напряму між Трампом і Росією за спиною України, які будуть зачіпати і обмежувати наші національні інтереси. Лишається здогадуватись, які умови можуть бути в такого союзу. Експерти не виключають, майбутня політика Трампа цілком може розв'язати руки Путіну і агресія Кремля зростати. Нові атаки Путіна проти України і проти інших сусідніх країн, вони стають все більш і більш можливими, тому що політика Трампа може заохочувати Путіна до нових актів агресії проти сусідів. Насамперед, під ударом можуть опинитися країни Балтії, Латвія, Естонія, Білорусь, Казахстан. Причому не завжди йдеться про пряму військову агресію, може йтись про акти просто військових переворотів в цих країнах. Можлива втрата одного з ключових союзників ставить перед українською дипломатією надважке завдання. Якомога швидше налагодити стосунки з новою адміністрацією Білого Дому. Власне, в команді Трампа не обійшлося без персон, пов'язаних з Путіним. Наприклад, кавалер Кремлівського ордена дружби Рекс Тілерсон, який може стати держсекретарем Сполучених Штатів. Він хоч і визнав факт анексії Криму Росією, проте відмовився називати Путіна військовим злочинцем. З іншого боку, обраний віце-президент Майк Пенс жорстко налаштований щодо агресії Росії. Тож Пенс цілком може продовжити дружній курс відносно України, який впровадив його попередник Джо Байден. До речі, саме Майк Пенс замінить Дональда Трампа в разі його імпічменту. Навіть ще до його вступу на посаду вже зразу почалася розмова про можливий імпічмент. Поки що це чисто теоретичне. Нема жодних підстав, треба зразу сказати, що нема підстав для імпічмента. Але якщо Трамп буде діяти настільки необдумано, рано чи пізно він може дати підстави для цього імпічменту. Втім, варто усвідомлювати, Дональд Трамп очолить демократичну державу, зовсім не схожу на Росію чи Північну Корею. Якщо Трамп лише спробує
узурпувати владу в Сполучених Штатах, йому одразу остудять голову. Роль засобів масової інформації та демократичних інститутів у суспільно-політичному житті Америки визначальна. Тож самодурство нового президента матиме ефективні запобіжники. Також не треба забувати і про інституції, про Конгрес, і про Сенат, які теж будуть впливати на нього як президента. І навіть та республіканська партія, яку він не може назвати рідною. Він від неї балотувався, але рідною її назвати не може. Ще під час президентської гонки всередині республіканської партії почала формуватись антитрампівська коаліція. В тому числі через відкриту симпатію Трампа до Путіна. Багато республіканців готові продовжити жорстку політику США щодо Росії. Як заявив сенатор Джон Маккейн, Росія розуміє тільки мову сили.